Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы говорим о наиболее важных для страны темах и беседуем с наиболее интересными людьми. Сегодня у меня очень интересный гость, с которым я давно мечтал познакомиться. Это чрезвычайный полномочный посол Украины, бывший посол Украины в Соединенных Штатах Америки Валерий Чалый. Салям алейкум. Алейкум ассалам. Добрый вечер. Ну, биографию я вашу изучил. Все там понятно. Вы дипломат до мозга костей. Да? А сейчас чем занимаетесь? Ну, ви знаєте, насправді я б сказав, що я скоріше громадський діяч більше до мозга костей, як ви кажете, тому що Да ладно, то довелось брати участь в 3 революціях українських. Ну, це так. І студентам ще на граниті, і далі 4-5 рік оранжева революція, і революція гідності. Тому я в владу приходив, але після таких народних виступів, коли фактично у владу делегувались люди, які представляють суспільство. А потім уходили завжди. А потім я змушений був в часи Януковича з посади заступника міністра закордонних справ подати, не звільнитись просто, а подати в політичну відставку. Це єдина відставка в МЗС за всі часи України, крім Антона Денисовича Бутейка, він за станом здоров'я пішов в відставку тоді. І потім така ж сама історія, ну от зараз також відбулася. Хоча я пробув в Сполучених Штатах той термін, який по закону про дипломатичну службу визначений. Але коли приїхав в Україну, коли подивився на те, як відбувається зараз механізм здійснення зовнішньої політики, я вирішив припинити перебування зараз. Це було ще в октябрі прошлого року. Так, це було якраз в листопаді минулого року. Зараз я вернувся в Український кризовий медіа-центр. Це організація, яка була створена активістами. І, знаєте, ну, за 3 доби ми зробили в центрі Києва біля Майдану в березні 2014 року, коли Росія своїм чоботом в Крим зайшла. Треба було інформувати весь світ про те, що в Криму відбувається. І ми зробили таку організацію. У нас на перших заходах був камери зі всього світу. Я дуже вдячний, тому що Мустафа Джемільов тоді був на першому нашому заході. І це був резонанс у світі. Весь світ почав чути, що відбувається в Криму. Тому що тоді було... Це своєобразна легенда медіа українських. Ну і ми залишаємося цим незалежним не від кого, не від влади, не від олігархів, майданчиком, який дає можливість чесно говорити про ситуацію. Власне, одна з дискусій була в Українському кризовому медіа-центрі стосовно Криму і необхідності фінансування. Я, до речі, вітаю нас всіх, що ми маємо все-таки роботу вашого каналу, тому що були складнощі в цьому плані. Тому тема Криму для нас є дуже важливою. І тому одна з причин, чому я радий бути тут, тому що для мене і на посаді посла в Сполучених Штатах, і зараз, як голови правління Українського кризового медіа-центру, як громадянина України, питання Криму, питання кримсько-татарського народу – це одна з тем, яку я постійно відслідкую, тому що вважаю, це частина розбудови України і боротьбу за територіальну цілісність і суверенітет України. То есть я так понял, что в первую очередь вы, конечно, хоть по профессии и дипломат, но все-таки вы идейный человек в первую очередь. Ну, я думаю, що в таких перехідних періодах, в такі історичні часи, без візії, без цінностей, без ідеї неможливо жити. І я не можу просто відпрацьовувати бюрократично. Я вам більше скажу, якщо ти не підпитуєшся волею народу і довго перебуваєш на державній службі, ти втрачаєш цей зв'язок. Ну, мені щастить, я не втрачаю. Я так роки 3, 4, 5 в державній службі, потім серед народу. Отак от уже 3-й чи 4-й раз за историю Украины. Ну, начну с того, с чем вы закончили про свою отставку нынешнюю, да? Ну, вроде бы сейчас министр иностранных дел Кулеба очень такой проукраинский, риторика стала четкой, ну, по крайней мере, то, что я слышу про Крым, про отношения с Россией, про переговоры и так далее. Нет никаких там зрадницких вещей. Вот, как вы считаете, вот сейчас какая-то улучшилась ситуация с внешней политикой, с координацией? Вот вы же когда уходили в отставку, я читал, вы написали, что нужна скоординованная позиция, там, Минобороны, Министерство иностранных дел, еще кого-то, и тогда можно работать с Соединенными Штатами. А так вы, ну, как бы не видите здесь. Что-то в лучшую сторону изменилось, не изменилось? Как вы сейчас оцениваете украинскую внешнюю политику? Ну, я хотів би уточнити, що зараз відрізняється ситуація від того, що було в часи Януковича. Я не йшов у відставку політичну, я просто припинив перебування.
Ну, тобто сам за своїм бажанням написав заяву. Це різні речі. Ну, я читал, да. Це значить, що в принципі те, що заявляється сьогодні, і той курс, який продовжується, мене це задовольняє. Більше того, я вважаю, задовольняє загальний курс, що є в Конституції, майбутнє членство в НАТО, в Європейському Союзі. І начебто все це рухається так. Міністерство закордонних справ, дипломати, вони природньо стоять на першому такому позиції про європейській, про євроатлантичній, тому тут питання скоріше не до МЗС в мене. А от стосовно очікувань, знаєте, я вже як громадянин цієї країни, України, я передбачував деякі речі. І коли я йшов у відставку при Януковичі, я сказав, це закінчиться тим, чим закінчилось. Є свідки цього, я це точно спрогнозував. І я точно помилився стосовно Криму і дій Росії. Тому що мої партнери в різних країнах говорили, що там може бути захоплення Росією військове. Уявити собі не міг. Чому? Тому що я працював секретарем Українсько-російської комісії при президентах. І з Путіним я зустрічався не раз, і в Криму його зустрічав, як заступник міністра закордонних справ. Я навіть більше вам скажу, я думаю, що він, в мене склалось таке враження, він перший раз почув, мабуть, фразу в Криму, що радий бачити вас на українській землі. Я просто був там серед, мабуть, 80-90 росіян, що мене просто здивувало. В Криму на аеродромі Бельбек нема українців. Просто України немає. І я там зустрічав різних представників, тоді був така зустріч країн СНД, прем'єр-міністр. І отут був Путін, хоча він досить протокольно себе повів, але цей погляд я запам'ятав. Іменно взгляд. Очевидно, тому що ми, в принципі, була можливість і після того зустрічатись вже в рамках процесу переговорному по Мінську, це коли вже я працював зовнішньополітичним радником президента, 14-15 рік, всі питання війни, перші обстріли України, після Криму Донецьк, це все ці переговори з Росією, ілюзії, якісь ще наші ілюзії, що можна до чогось домовитися, і потім висновок чіткий, що тільки сильна позиція, впевненість може відвернути подальшу ескалацію і повномасштабну війну. Я бачив ваші висновки, я з ними абсолютно погоджуюсь. По поводу? З приводу того, що у нас далі йде реальна, я можу це підтвердити, загроза повномасштабної війни, принаймні регіональної, с боку атаки, с боку півдня, вона нікуди не ділась. А давайте мы сейчас посмотрим, и зрители посмотрят кусок выступления Путина, интервью вот его программное, да, там кусочек. И Пьянковский Андрей, он русский такой политолог и публицист, он живет в Америке сейчас, он это прокомментировал, а потом мы с вами это обсудим. Да? Давайте. Другие вещи, связанные с нашим суверенитетом. При создании Советского Союза в договоре было прописано право выхода. А поскольку не была прописана процедура, то возникает вопрос. Если та или иная республика вошла в состав Советского Союза, но получила в свой багаж огромное количество российских земель, традиционных российских исторических территорий, а потом только решила выйти из состава этого союза. Ну хотя бы тогда выходила с чем пришла. И не тащила бы с собой подарки от русского народа. Очень показательно вот это абсолютно явное включение Казахстана. Эта угроза всегда, она так присутствовала фоном, но никогда так явно не обнажалась. Он готовится к каким-то большим событиям на постсоветском пространстве, которое будет для него компенсировать провал той мистической миссии, которую они с Патрушевым готовили в течение последних 5 лет. Есть такая традиция заглядывать в глаза Путину. Начал ее, по-моему, Джордж Буш-младший, когда он сказал, что он заглянул в глаза Путина и увидел там душу. Потом были какие-то подобные высказывания от других людей. Было высказывание Маккейна. Да, Маккейн, да, президент Украины Зеленский теперь заглянул, увидел там стремление к миру вроде как, да. А вот вы тоже заглядывали в глаза Путину, о чем вы сейчас упомянули.
Вот чисто психологически, если тем более вы этого человека видели, общались чуть-чуть даже и наблюдаете. И сейчас вот вы смотрите на эти кадры. Что там в голове? Что на самом деле, по вашему мнению? Я думаю, що ми занадто концентруємося на одній людині. Так он решает все. Ну, Валерій. майже все. Але він, ця позиція його, те, що він висловлює, це позиція російської верхівки сьогоднішньої. І був момент перед тим, як росіяни зайшли в Крим, були різні поради. І та група, ну, програла, які, як кажуть, голуби. А було кілька робочих груп, які пропонували, що робити. І от яструби виграли. Тому я не виділяю одного Путіна. Це, в принципі, група людей, які мають поєднані між собою спільними багатьма рішеннями, які порушують міжнародне право. Преступний клан, давайте Меч так називати. 17. Да. Там треба давати кожному, звичайно, далі юридичну оцінку. Але ж ми знаємо, які були кримінальні злочини, міжнародні злочини зроблені. Збиття літака. Ну, терроризм, давайте вещи своими именами называть. Тероризм на нашій території. Ну, Убійство. обстріл території суверенної країни. Тобто це просто ті накази, які віддавались. Тобто це вже, знаєте, це вже після таких міжнародно-правових дій, і я вже не кажу про те, що розриваються договори, це такі порушення міжнародного Це права. лайфстайл. Але такий, є да. порушення, фактично, агресія, яка має відповідальність, бо в мене спеціальність міжнародне право, я знаю, що наступає згідно міжнародному праву Это мы відповідальність. знаем. Я немножко другой вопрос задал. Про личность. Ну, вот он я- хороший актер ли? Кто он такой? Я Вот, вам ще раз хочу сказати, я можу говорити про нього, свої враження, Я хочу але это це слышать. добре. Значить, якщо мої враження, то це людина з дуже хорошою пам'яттю, яка має своє ідеологічне бачення, і я би його зараз описав більше як не радянське, а більше як спирається на ідеологію імперської Росії. Уже. Мгм. Людина, яка реально думає про слабкість Заходу, що це Європа для нього слабка, вона не визначає нічого, тільки він орієнтується на сильні країни. Ну і взагалі він орієнтується на сильну позицію. Якщо в тебе позиція сильна, ти можеш вести якісь переговори. Як тільки він відчуває слабину, що ти слабкий, все, там не буде ніяких компромісів, поступів. Це не європейський стиль дипломатії. Це чіткий радянсько, ну, я не можу сказати про Російську імперію, я тільки читав це в книгах, а от радянський стиль я бачив. Я сам бачив стиль радянський посла в Україні Дубініна, який, ну, вів себе приблизно, ну, вже покійний. Ну, тому это не будемо нахрап, это згадувати. хамство, это когда надо лицемерие. Але Да. я скажу, були інші люди. Був Чорномирдін, який бачив Україну краще. І були в свій час в Україні співробітники розвідки ГРУ, а не ФСБ. І от поки були ГРУ, то тоді вони все-таки були багато років, то був військовий округ Київський, вони знали українців більше, вони були пов'язані з Україною, вони якби розуміли, чому на Донбасі Путіна не будуть вітати з квітами. А Путін був впевнений, що він зайде, і от скільки пройдуть росіяни, скільки будуть вітати. Тобто це от руська То есть весна. была ошибка при принятии Я решения. вважаю, що такая, да. Я вважаю, що вони недооцінили. І це помилка, ну помилка, це злочин фактично виявився, але помилка гірше злочина в геополітиці. І я думаю, що це ще бумерангом вернеться Росії, але зараз страждає Україна. Наші народи і в Криму, і на Донбасі. Ми страждаємо. 14 тисяч ми втратили людей. Розумієте, це те, що не можна просто вернути назад, відіграти назад. Це те, де постраждали люди. Нет, это военное сім'ї. преступление, за это трибунал. 70% людей в Україні мінімум мають родичів, знайомих, які загинули на цій війні з Росією. Уже немає назад, руху назад. Я хочу вернуться к началу всей этой страшной истории, к Крыму. Вот подскажите мне, прав я или нет? Вот у меня есть такое видение, что Путин, когда аннексировал Крым, ну, они же скрывали, что это они, да, и он ждал реакции Соединенных Штатов. И вот тогдашний президент Обама, и мое личное ощущение, я его считаю виновным в аннексии Крыма. Почему? Потому что он мог по-разному отреагировать. Он, как гарант меморандума, но страна-гарант, мог подвести свой флот, окружить русские корабли, порты, сказать, мы уходим, и вы уходите. Ну, как это было в Карибском кризисе с Кубой, да, например. Мог проявить, ну, вот эти balls, да, что называется, политически.
А Путин ждал, он же даже сначала этот фейковый референдум не назначал. Он смотрел, как вообще действует дальше. Смотрел на реакцию Америки. И вот этот Обама, лауреат премии мира, да, голубь мира, так сказать, и в известной части левак и нарцисс, в моем ощущении, он дал Путину карт-бланш на дальнейшее действие своим вот таким поведением. Это мое мнение, а вы как думаете? Ну, стільки характеристик дали президенту Сполучених Штатів. По-перше, я йому вручав вірші Ну, грамоти. вот вы же знаете его, Тому, да, в глаза я, заглядывали. тому я не розділяю ваші Хорошо, я хочу оцінки. Я просто вважаю, що ніхто не може зробити більше, ніж сама країна. Тобто треба було, мабуть, діяти більш рішуче Но мы не самим. могли для тогда, того... ну давайте так по-честному. Ну что мы, там предательство было под 100% в разных частях, в разных... Я з вами згоден, що це було дуже слабка ситуація. І коли президент Янукович пише лист, запрошує війська, що Путін вів війська російські, в тому числі в Крим, ну ясно, що він зробив злочин. Сьогодні, до речі, внесли підозру про державну зраду. Ну, Обама чергову. же мог показать ему желтую карточку Путину. И не сделал этого. На той момент всі, можу сказати, всі побоювались повномасштабного конфлікту Європи. І давайте чесно, кожен думає про інтереси свої. Ніхто не буде думати тільки про інтереси України. Да? І найбільше, чого хотіли всі уникнути, повномасштабної війни, яка була абсолютно реалістичною. На жаль, ми тепер розуміємо, і це нікуди не зникло, що дійсно Росія інколи шантажує Путін, як це він робив в телевізійному інтерв'ю. Це меседж чіткий. Это то же самое. Або опять, ви шантаж сідаєте войной, зі да. мною за Да? один стіл, ми велике світу вирішуємо, що робити українцям, що робити грузинам. От з вами. Я рівний з вами. Це єдина мета, до речі. Тобто Україна, Крим виявилось просто якраз в цей момент інструментом. Це могла бути інша країна, це могла країни Балтії бути. До речі, Я все-таки не соглашусь, потому что есть сакральное вот это видение его с попами, с этими, что есть некая ось, это Константинополь, Царьград, как они там называют, Киев и Москва, и что вот без Украины не существует его представления об империи. Это всё. це також правильно. Я думаю, що в даному просто не могли собі уявити, що може бути військовий конфлікт. Тому що на початку цієї війни, ви пам'ятаєте, ви знаєте, в Криму одна форма, фактично. Одні закінчували академії. Тут з одного боку з автоматом наводить на українського офіцера, і він каже, я буду захищати, тому що це моя, я давав присягу цьому народу. Тому спочатку це був шок. Психологическая неготовность, Это был согласитесь, шок. у всех была такая паралич психологический. В Стрілять в русского. в росіян Да. була вже готовність. Тому А у що них, вони да. готували, вони передислокували тоді підрозділи, яким, ну ви ж пам'ятаєте, тих танкістів з Они Якутії. еще, кроме этого, Валерий, Да. они расчеловечили украинцев, сделали их релевантной мишенью. То есть для русского стрельнуть в украинца тогда уже не было проблемой. І це почалось раніше. Коли показували кадри танків російських, які заходять в Україну, це було раніше, задовго до війни. І цю ескалацію, це конфлікт почала Росія. Я пам'ятаю дуже добре 13-й рік, коли Росія почала блокувати український експорт. І коли точково в оточенні Януковича били по тим, хто з ним працює, йому демонструючи, або ти виконуєш наші доручення, або ми тебе тоді знесемо. І коли він уже, Меркель говорив, я не можу нічого зробити, його так от тримали вже за всі місця, і він став зрадником. Тобто український народ в цей час не був готовий до цього. Всі міністри проросійські, росіяни за громадянством. Тобто армія зруйнована. Я з вами згодний, не було можливості. Але я працював в адміністрації президента в 94-му році, в групі помічників президента Кучми. І ситуація в 93-му, коли був Мішко, все була дуже непроста. Но тогда-то не решились русские на... А тому, що спрацювала Альфа, а тому, що зробили багато кроків. Да, ну, Потому что, Росія була... да, и, наверное, внешний мир был другой. Росія була слабшою тоді, тобто, і повертаючись до позиції США і інших країн. Я впевнений, якби Україна була членом НАТО, Путін би не наважився. Да нет, это понятно. Ну так це не було зрозуміло, коли нам відмовили в членстві в НАТО. Ну тобто на момент, коли вже обговорювалось питання, і європейці, не американці, при президенті Обамі вони були готові для того, щоб ми підписали Membership Action Plan і йшли, в принципі, в НАТО. І коли склалась така ситуація, я не можу їх звинувачувати. Я тільки їм вдячний за те, що вони при президенті Обама ввели санкції досить жорсткі, які мають наслідки.
а пізніше надали зброю. І в Сполучених Штатах це було непросто переконати всіх в США, що робить Путін. Бо вони також думали, що, можливо, якісь компроміси, можливо, ми даємо зброю, а він же завжди підкреслює, ви дали зброю, це злочин, це ви ескалацію під... Ні, нічого подібного. І як тільки джавеліни поступають в Україну, все, обстріли знижуються. Я, кстати, хочу вам сказать огромную благодарность. Я не знаю, понимают ли это все зрители, которые нас смотрят, но Валерий Чалый — человек, который в эти самые годы именно имел контакт с руководством Соединенных Штатов, с разными там людьми, сенаторами, с кем угодно. И благодаря ему, вот этому человеку, который в этой студии сидит, действительно поддержка США никуда не ушла и при новом президенте, и так далее. То есть есть и поддержка оружием, и неизменная политическая поддержка. Это такая, может, незаметная работа, тем более она где-то там, в Вашингтоне, но я на самом деле вам благодарен, потому что это серьезная вещь. Это заложен такой был фундамент, что сейчас даже многие пытаются снести, там, и в США в том числе, Россия старается, но не получается. Но все-таки я хочу вернуться к нынешней ситуации, вот к этой его угрозе Путина. Да? Вот сейчас нет варианта повторения того же, что давайте еще отступим немножко, как с Крымом. Давайте, чтобы не эскалировать, давайте как-нибудь договоримся с ним опять. То есть урок-то выучен крымский или тими заповедями, или они готовы опять до компромиссов таких? Ну, дивіться, я зараз подивився так в цих сюжетах. Ну, можливо, я не хочу нагнітати ситуацію, і, можливо, це була мета Путіна – показати, шантажувати не нас, а більш західний світ. Але в очах в нього була злість. Да. Це було видно. Це меседж, який він всередині тримає. Тобто, який меседж? Якщо ви не сідаєте зі мною вирішувати про Україну, як ділити Європу, фактично, центр географічної Європи, тоді я маю інструменти. От парад, дивіться, от моя зброя, от я бряцаю зброєю, от у мене тут якийсь хитра така ядерная змена. А на что злость была у него в глазах, вот когда он говорил? На что, как вы думаете, он злится сейчас? Санкции Я не думаю, снимают, що в нього ситуація непроста складається всередині країни. Тому що, ну, зараз він хоче продовжити своє перебування. Конечно, продовжить, но силовики всі його... Ну, знаєте, одна справа змінити Конституцію, продовжити там юридично, а інша справа, коли ти бачиш, що рівень підтримки Ну, його там ніхто падає. не, йому не угрожає. Там нет системної опозиції, там всі Я не кажу, що він не залишиться. А одна справа, коли ти очолюєш країну і ти маєш там 75%, навіть якщо там добавлення, а інше, коли 17%. Ну, то есть это повышает уровень тревоги, а у диктаторів часто виражається внешня агресія. Розумієте, людина, яка стільки років при владі, на якій все сконцентровано, всі внутрішні перипетії і знань, що відбувалось, і хто що робив, він насправді, ну, на мій погляд, він просто приречений там триматися якомога довше. Да, но если вы Тому що інакше його з'їдять свої ж. Нет, но чтобы свои не съели, у русских есть один способ. Это напасть на кого-нибудь. Это всегда объединяет. Ну, маленька побідоносна війна, да, як в фільмах показували. Да. Тобто там «Хвіст виляє собакою» був фільм американський, такий, як створювалася така ситуація. І ясно, що це було більше внутрішня мета зробити атаку зовнішню, спочатку на Грузію, потім на Україну. Конечно. І Крим наш подняло рейтинг дико просто, да. А зараз вже Крим наш так не працює. Ну, це і опасно, значить, можуть бути нові цілі. Але нічого нового, нові цілі вже НАТО і Америка вже розуміє Путіна. А, то есть вже розуміння прийшло. Ну, з Німеччини передислокують зараз в Польщу, дали системи Петріот, Румунія, Польща, вони все прекрасно розуміють. Тобто ілюзій насчет Путіна вже немає. Вже немає. На жаль, ніхто не готовий зараз воювати за Україну. Хоча я завжди наголошував і в Сполучених Штатах, як от кажу поступово, коли ми спілкувались, спершу зрозуміли військові чітко, потім зрозуміли вже більше державний департамент, розвідка. Ну а далі це вже прийшло загальным питанием. Но есть проблема Трампа, который, на мой взгляд, ну, опять, мое предположение. Скажите, вы тоже при нем были и достаточно долгое время в Соединенных Штатах, да? 2 года вы при нем там были. Да? Ну, чему? Я был дольше. Дольше, 3 года. 3 года, да. Чуть, да. Вот, с 16 года, да. С осени он сегодня избрался. Вот сейчас Болтон выпустил мемуары через суд, там страшный скандал, и он утверждает, что Трамп
ради встречи с Путиным и контакта с Путиным был готов пойти на уступки. Да это и так видно, в принципе. Как он ведет себя в присутствии Путина в Хельсинки, например. Когда американцам стыдно смотреть на своего президента, когда он выше ростом, но кажется, что он перед ним как школьник стоит у директора, да? А Путин хозяин мира. Там, никогда президент США так не выглядел перед президентом или там любым там руководителем Российской империи, как бы она ни называлась, да? Вот вам кажется, что Трамп это слабое звено вот вообще в антироссийской коалиции западной? Я ніколи не оцінював по зовнішньому таким враженням, чи хто що про кого сказав. Те, що написано в книжці, я фактично все знав. Але питання, ну, фактично все. Тобто, може, якісь нюанси, ну, такого овального кабінеті але не були непосредственно, питання, так, в принципі, наблюдали. Ну, слухайте, я зустрічався, була можливість зустрічатися і з президентом Обамою, і з президентом Трампом. І питання не в тому, хто який в своїй країні. Завдання дипломата не оцінювати його дії, а знати, як працювати з цією країною. І, звичайно, президент в країні відіграє важливу роль в Сполучених Штатах, але є Конгрес. І ну, щорічно в мене були перший рік 95 зустрічей взагалі з конгресменами, сенаторами. Потім кожен рік я зустрічався. І ця підтримка нікуди не дівається. Державний департамент, Пентагон, розвідка, міністерство. Тобто там все нормально. По отношению к треба Україні. працювати весь час. Но, в принципі, розуміння Путіна є. На сьогодні там є розуміння, що Україна дійсно стримує російську агресію проти Європи і світу. Таке розуміння є. Є дуже поважне ставлення до українців, які героїчно воюють, віддають своє життя. Є випадки, про які я не можу зараз говорити навіть публічно, але американці знають, як це наші, що наші Валерій, робили. книгу пишіть. Пишете? Ні. І я скажу чому. Час іде так швидко. Знаєте, це Болтон може собі дозволити написати книгу, бо в нього є юристи американські і так далі. Я дипломат, все-таки, ну, Болтон посол, але він пішов, знаєте, в таку політику. До речі, я не однозначно це його рішення отак от зробити. Тому що, насправді, він, ну, на мій погляд, я його знаю, ми спілкувалися, він дійсно розуміє Росію. Дуже принципіальний чоловік, в принципі. Да, але він багато в чому, ну, я скажу свою думку, він підставляє, все-таки показуючи механізми роботи американської дипломатії, може слабі місця. Да, підставити. Але я вам хочу одну річ сказати, що тепер хоча б зрозуміли, в яких умовах ми добивались результату. Тому що не треба оцінку робити. Результат. Нові катери для військово-морських сил України. Зараз ще надійдуть. Протитанкова зброя, яка зразу ситуацію змінила там. Засоби комунікації, політична підтримка в Конгресі. Трамп, рішення Трампом приймалось, я сам був на цій зустрічі, ми з ним також спілкувалися. Президент Порошенко домігся цього, причому вміючи правильно вести переговори. Тому не дивіться на книжки, всі чомусь сконцентровані на словах, на оцінках. Це важливо, але дивіться результат. На момент, коли був і Обама, і Трамп, ми добились великих результатів. І якщо по Криму, я хочу сказати цю річ, декларація Помпео, да, де було записано... Важна річ, да, ми ніколи не признаємо, да. Да. Мені хотілося більшого. Я хотів більше, ну, скажімо так, я думав, щоб ця декларація не повторила історію Балтійських країн. Була декларація, але вона була довга. Але тепер я розумію, що це було дуже важливо зафіксувати цю позицію. І після цього цю позицію підтримав весь світ. Тому результат треба дивитись, а не, ну, книжки читати. Ви дипломат, звісно, да. Ну, я професія. У нас звонок телефонный в студии, наш прямой эфир. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте свой вопрос Валерию Чалому. Добрый вечер, господин посол. Я сам из Крыма и хотел бы вам задать такой вопрос. Чем руководствовались европейские политики, когда возвращали российскую делегацию в ОБСЕ, заявляя, мол, типа, что надо услышать рядовых россиян, надо услышать их голос, когда они голосуют 86% за Путина. И россияне, эта делегация, вернулась таким, знаете, опломбом и спесью в стены этого парламента ОБСЕ. И, во-вторых, сама Россия приняла законодательные акты, когда приматом их законодательства стоит выше даже решения Европейского суда. Чем они руководствовались? Вот, объясните мне как дипломат. Спасибо. Ну, мова йде скоріше про повернення в Раду Європу. Да. І, ну,
Я також в мене питання до таких рішень. Тому що тут є багато нюансів. Звичайно, позиція краще ми будемо говорити і мати там за столом переговорів. Я не розділяю такої позиції. Тому я розумію, що дуже важко тримати довго санкційний тиск, але вважаю, що це дезорієнтувало цей історично парламентська асамблея Ради Європи, орган, який завжди про демократію. Да. Важко уявити А тут країну. Росія ні шагу назад не делает. Це удар, никогда. це удар по цій інституції. Да, ну, от Але що робити? Треба, якщо так, як мене спитали як дипломата, значить треба в тих реаліях, які є, відстоювати позицію. Позиція, що треба ми вийдемо, а потім зайдемо, як от сталося з України. Що ми будемо протестувати, потім якби будемо протестувати, але вже в залі. Я вважаю, що тут от дьоргання було. Так, може бути, не треба було возвращатися? Ні. Я вважаю, що якраз в цій ситуації цей майданчик потрібен, і треба боротись на цьому майданчику. Такі реалії. Тобто є багато людей, які мають свої інтереси, в тому числі фінансові, політичні інтереси. Ці люди є корумповані Росією в Європі, Да? ми знаємо. Тобто тому треба боротись на цих майданчиках. Але друге питання стосовно того, як Росія приймає рішення, які мають національні рішення над рішеннями міжнародними. Вони ж плюють в міжнародні організації. Це просто ігнорування. З одного боку, Путін закликає Радбез зустрітися, обговорити долю світу, а з іншого боку, він просто дійсно ігнорує повністю цю Но я систему. понимаю, Валерий, почему вопрос задается, тем более зрители из Крыма. Понятно, почему. С одной стороны, Россия действительно демонстративно плюет в те же самые международные суды, да, которые находятся в этой же самой юрисдикции. Суди да? все рівно зараз працюють. Но працюют, но они могут признавать, могут не признавать. И тут же их приглашают обратно, заходите. А что заходите? Вы что сделали? Вы хотя бы вот это бы решение отменили? Нет, Россия не отступает ни на шаг, ни на один. Не повинно бути ілюзій просто. Там ілюзій вже ні в кого не повинно бути. Тобто все ясно. Ще раз, я думаю, що треба дуже серйозно ставитись до можливості подальших кроків Росії. Тому що саме Росія... Всі думали, що Росію шукати треба компроміси. Компроміси не працюють. Тому нас не так багато часу підсилити. Знаете, у нас есть крымстарская народная поговорка такая по международным делам. Она звучит так: не спирайся на воду, не вір росіянину. Знаєте, в мене є своє, я помилявся в свій час і боюсь, насправді я працював більше на російському напрямку в 90-ті роки. І, знаєте, був серед тієї групи людей, які підписували договір великий. Ми думали, що цей великий договір... Вже, да, можна видихнути. Там є третя стаття, яка чітко регламентувала. Так Путін сам говорив, що Крим – Україна, ніякої війни не буде. Зараз ілюзій немає. Вот уже нет, да? Перше, треба розуміти, можуть брехати. Причому реально можуть говорити не те, що реально задумали. Причому на 180 градусів. Другое. За спиною готувати просто анексію. Тобто, вже ми... Про що ще говорити? Про що? Ви мене запитуєте, у мене ілюзій вже ніяких немає. Тому що висновок тільки один. На жаль, мы живем в такие часы. Вот я просто пытаю, потому что у вас тоже, вы же признались сам, что у вас иллюзии были. Как у многих. Були такі ілюзії. Да, но сейчас вот эволюция показала. Були такі ілюзії в 1995-96 роках, коли ми думали, що коли ми досягнемо цього договору, проти якого, до речі, був там Жириновський. Да, і вроді би все нормально. Це було дуже важко досягнути. Ну, от це поговорка. Були ястреби, не опирайся на воду, не вір. І про Крим. Про території, те, що Путін сказав. Був президент України Леонід Кравчук, приїжджав в Вашингтон, коли я був послом. І там я вперше, до речі, почув від нього історію, яким чином Крим переходив до України фактично в юрисдикцію в часи Радянського Союзу. Не раніше, а от у цей момент, 60-ті роки. Україна не хотіла Центральна комуністична партія України не хотіла брати відповідальність за Крим. Тому що в Криму була дуже складна ситуація. В степових районах була складна ситуація з аграрним сектором. Люди, насправді, дуже складно тоді виживали. Це, я маю на увазі... Після етнічної чистки такої, звісно. Там багато, 10 да. І кримські татари, які були викинуті звідти, а працювали люди, знаєте, століттями знали, як це робити. Да. І тут раптом Радянський Союз здихнувся з тим, що він не може керувати з Москви Кримом. Приїхав Хрущов туди, подивився на цю ситуацію своїм цим потягом
Значить, і потім сказав: візьміть відповідальність Україна, от ви платіть за Крим, все. Хотіли відмовитись? Ну, не змогли. Тоді це зробили і одночасно багато територій України приєднали до Російської Федерації. Да тут, если начать далі, считать, что есть Украина, там у них. За підрахунками Леоніда Кравчука, який тоді був першим секретарем ЦК Компартії України, а він був там свідком цієї ситуації в Криму, мені дуже цікаво було цього побачити. 100 мільярдів доларів еквівалент було вкладено в інфраструктуру під час радянських часів. Тобто, немає того рішення, яке Путін каже. Що до чого належало, якщо ми почнемо відкручувати назад з його реваншистським, ревізіоністським підходом, То России не существует. то хтось дійде до Москви, Да, Москва это вообще Да. там ирзианское название или махшанское. хтось буде говорити про інші землі. А я просто скажу навіть про той же самий Крим. Тобто, от така логіка зачепити одне за інше і просто карту перекреслити всю, це ж доля людей. Валерий, это не логика, это просто Ні, наглость, это просто нахрап. Це шантаж. Це Шантаж звичайно. и все. Как Але, я хочу, значить, так и будет. Що треба зрозуміти одну річ. Не тільки у Путіна, а у багатьох. Ви це бачили. І Курськ, і Нортост. Цінність людської людини, вона ніщо. Ну, это традиция Подивіться России могили, подивіться, многовековая. як у нас ховають наших воїнів. Та що ти Подивіться, що сравнюєш? відбувається. Я в США бачив. Оце от схоже на наш. А що відбувається? в Это Росії? другая цивилизация. І це небезпечно. Да. Це дуже небезпечно, тому що це люди з іншим, абсолютно іншим мисленням. У нас звонок еще один, прямой эфир. Здравствуйте, говорите, кто вы, откуда, и задавайте вопрос Валерию Чалому. Алло, доброго вечора. Мене звати Микола Воробйов, я з Києва. Вітаю, радий чути. Да, вітаю, радий чути. Вітаю, Айдер, вітаю, Валерій. Скажіть, будь ласка, в мене таке запитання до пана посла. Як ви, по-перше, подякувати за вашу роботу в цей такий нелегкий час, дійсно, для України? І два короткі запитання. Перше, це що стосується нинішнього скандалу і так званих плівок Деркача. Наскільки це серйозно для України? Наскільки є ризики в контексті виборів в Сполучених Штатах? І друге, пане Валерій, як ви оцінюєте взагалі роботу нинішньої команди Зеленського за останній рік? Чи змінилися підходи в Сполучених Штатах щодо України? Тобто, чи збільшилась допомога, чи зменшилась? Тобто, ваші оцінки зсередини країни? Дякую. Пане Микола, а ви зараз в Вашингтоні перебуваєте? Може, ви краще? Ні, я зараз в Києві, да, і буду радий з вами дуже зустрітися, Добре. якщо у вас є час. Я думаю, що ви могли би відповісти також не гірше за мене. Я так розумію, що це Микола Воробйов, який Да, это був политолог. активним, Да. працював в Джон Хопкінс Да, сейчас певний он в час. Украине, действительно, в Украине. Давно його не бачив вже. Тому він знає ситуацію, тому задає це питання. Мабуть, це питання задається багато разів. Якщо коротко, бо Да я бы и сам багато задал. вже Спасибо було. Николаю, что он задал. Да, значить, перше, куди спрямовані розкручування цієї всієї Цель. історії і конфлікту? Тут дві основні цілі. Перше, це удар по українсько-американським стосункам, для того, щоб їх ослабити, зробити Україну токсичною. Мгм. А друге, це можливість розіграти карту, начебто допомогти одному з кандидатів на виборах в США. Ну, ставка, я вам скажу, сумнівна, тому що тут можна серйозно помилитись. Там є група, вони самі собі показали, там схему намалювали, і от в цій схемі прізвища, да, я їх всіх прекрасно вже бачив, що вони робили раніше, на майданчиках в Вашингтоні, в Києві, ці спроби були постійні. І от вони себе легалізували, що називається, показали, от ми, це наша колонна, яка зараз б'є проти Байдена за Трампа. Ну, хай вони, це їх інтереси, але де тут наш інтерес? Нашого інтересу тут Ні, немає, тому що нам треба конечно, зберегти ні, Конечно. двопартійну Мало ли кто победит. підтримку. Вы же вы можете предположить, кто победит на Ні, выборах? на сьогодні ні. То есть там вообще сьогодні 50 ні. на 50. Я скажу, що багато міфів створювалося ще на попередніх виборах. Боротьба серйозна буде, і що буде в листопаді, 3 листопада. То есть даже близко невозможно представить себе. Якщо вам хтось скаже, ну, сьогодні, що він може підрахувати, вирахувати результат, ну, я вважаю, що він просто людина, яка не дуже знається на американських подіях. Кстати, знаете, мне рассказал один человек буквально вчера, что вот он тоже контактит с американцами по там разным делам политическим, и он говорит, что сейчас вот куда ни позвони, хочешь демократам, хочешь республиканцам,
Они все говорят, вот как вот у нас говорят, после новогодних, после майских, так они говорят, после выборов. Вот ни о чем сейчас просто не знают своего будущего, ні політичного будущого страни. Знаєте, це окрема історія. Мені, як громадянину України, як послу, мені важливо наші інтереси України. І я скажу, що і республіканці, і демократи, вони, можна працювати з ними. І ясно, що це люди, які захищають інтереси своєї країни. Але у нас інтереси багато в чому співпали на цьому етапі історичному. І більше того скажу, без стратегічного партнерства з США, без таких союзницьких відносин, вистояти проти Росії Так, буде понятно, да. майже дуже складно. Це просто тоді кількість загиблих в Україні. Ми вистоїмо. Ми вистоїмо. На жаль, це правда. Це буде йти рахунок на сотні тисяч людей загиблих. Тому США, які нам постачають обладнання і оборонне, в тому числі летальне зараз, і це великий крок, ви питали про Обаму. Тоді не були готові, тоді не розуміли, що... Називаю його таким голубим міром. Я всім доказував, подивіться, що крок наш сильний стримує агресію і веде до миру. Тепер уже це зрозуміло. Но вот джавелины же, они же реально понимание того, что если ты пойдешь танками, да, то ты их потеряешь. Все. Я вам більше скажу. Нам же спочатку давали джавеліни, давайте говорити відверто, без тої можливості, щоб ми їх використовували на лінії зіткнення. А зараз ми маємо... Такого условия нет. Ми купили. Такого вже немає. Про санкции. Да? Вот опять демократы, республиканцы. И там наверняка есть люди трезвые, которые оценивают Россию одинаково. Так ведь, да? Вот. И, В основному тут консенсус. Ну, слава богу, да. Слава вам, в том числе. И нашим солдатам, в первую очередь, конечно, Звичайно, которые действительно показывают, что не сдерживают добровольцям зверя. спочатку, і армії, і тим, хто продовжує боротьбу. Без них нічого б не вийшло. Республиканцы Палаты представителей Конгресса США выступили с предложением введения беспрецедентно жестких санкций в отношении России, Китая и Ирана. Сама по себе кампания такая, да, для Америки. Это предложение содержится в опубликованном докладе «Укрепление Америки и противодействие глобальным угрозам», опубликованном влиятельным партийным комитетом, в который входит около 150 конгрессменов. В нем предлагают в этом докладе, в частности, способствовать отключению России от системы международных платежей SWIFT. Давайте цитату послушаем и обсудим. Санкции фактически отрезали бы российский бизнес от мировой финансовой системы, поскольку большинство международных платежей протекает через SWIFT. Это также усложнит российским нефтяным компаниям обработку своих американских выплат за нефть. Оперативная группа рекомендует разработать процесс, предполагающий отмену санкций лишь в случае, если госсекретарь может подтвердить, что Россия выполняет Минские соглашения, прекращен огонь на востоке Украины, выведены российские войска и восстановлен полный контроль Украины над своими границами. Про санкции в виде отключения от SWIFT говорят прямо с аннексией Крыма. Насколько вообще такой шаг вероятен со стороны Запада, как говорить прямо Америки, да, и при каких условиях? Я вважав завжди, що краще жорсткіші дії швидкі, чим розтягування в часі, що було вибрано американською адміністрацією. Тому я думаю, що це було правильно в будь-який момент. Я, чесно кажучи, не очікую в найближчий час, що це Тобто все-таки це буде останеться ініціативою, да? Поки так? Є багато ініціатив, які є в Конгресі, є розуміння загроз. В Америці взагалі також дуже динамічна ситуація. Тому в Конгресі такі ініціативи можуть пройти. Але там не тільки Росія, там і інші країни. Тому, я скажу просто як людина, яка знає ситуацію, я поки не бачу, щоб до виборів в США це здійснило. И вообще, до выборов давайте вообще этот промежуток времени, скажем, что это потерянное время, на паузе, они точно решений никаких по Украине, по России не будут принимать, да? Ні, це неправда. Якщо ми зараз, Якщо ми зараз не попрацюємо, ми отримали джавеліни, да? Але це контракт грудня, а рішення приймало ще раніше, ще я працював. Угу. Якщо зараз не працювати далі з американським конгресом, то і з Пентагоном, то я не думаю, якщо ми зараз це не закладемо, то тоді ми наступного року не отримаємо. І так по всьому, по всім позиціям. Правильно ви сказали, Конгрес і Пентагон. Там в першу чергу, у нас нормальні стосунки є, і з Білим домом треба працювати. Тобто постійно активність має бути максимальна. У нас зараз об'єктивно склалось, що з Києва делегації немає. Це проблема, тому що це підсилювало, коли я працював. В смислі?
Ну, тому що коронавіруси, А, в смысле, рейси физические відсутні, так, делегации фізично, нет, да. да. Але чомусь не використовуються механізми от такого... Вот мы вернемся к вопросу. Второй вопрос же Николай Воробьев задал. Как действия за команду в отношении США сейчас вы оцениваете? Ну, після того, як Болтон опублікував зараз свою книжку, можливо, президент Зеленський почитає, чи йому розкажуть. Ну, йому не розкажуть, тому що в мене враження таке, що йому спотворену картину малюють. Його Теплую люди, ванну якого знаменитую. по США. Я подивився його. Ну, я вам скажу. Хоча я сам написав заяву, все, але одним з причин стало те, що в США почали працювати якби по іншій схемі. Параллельная лоббисти, демократия, да? ну, як Такая через дипломатия, якісь, параллельная через дипломатия. якісь там То есть механізми вы почувствовали, тіньові. что вокруг вас всё Я не проходит? просто почувствував, я 10 липня просто зафіксував і написав на банку, що я не підтримую такої позиції. А що відбулося? А потім, і дуже добре, що я був поза цим конфліктом. Ну, для мене добре, тому Ну, що вони, вибачте, вляпались зразу. Зразу вляпались після того, як от Но потом відійшли- вроде как... а потім Да. намагались відійти. Але тепер я бачу, що президент Зеленський, мені здається, йому дали спотворену інформацію, що відбувалося тоді. Чому в нього не відбувся візит, тобто в Сполучені Штати, і чи міг він відбутись? Що відбувалось потім? Йому дають не повну інформацію. Тому я дуже сподіваюся, що ну, дуже хотілося б, щоб він якось війшов там більш детально в цю ситуацію, послухав всіх, а не тільки одну людину чи двох, яких він слухає по напряму США. Вы, конечно, дипломатически сказали, но, в принципе, понять можно, вывод сделать. Но я думаю, что до выборов, опять же, никаких встреч не будет. Я, честно говоря, вот как вы думаете, наверное, лучше и не иметь контакта сейчас ни с тем, ни с другим лагерем. Вот я имею в виду именно предвыборные вот этой истории, именно Трамп, именно Байден, да? Не Пентагон, понятно, Конгресс, понятно. Ну, знаєте, така дипломатія, не иметь контактів. Ну, чтобы условий не ставить, не поддерживать Ну, я никого. вам скажу одну, да? я вам скажу історію, за яку мене розкритикували в Україні. Ну, такі проросійські більше люди, а навіть деякі дипломати з старої школи. Да? Мгм. Я насправді діяв в США нетрадиційно, насправді. Хоча я дипломат і притримувався всіх позицій. Але я, крім дипломатії, працював в різних інших сферах. Тому я йшов більш рішуче. І тому наш президент дзвонив одним з перших, вітав Трампа. І тому я був на 2 з'їздах і демократів, і Ну, республіканців. такие... І тому я Мгм. і тому я бачив Трампа ще до його приходу на посаду. Это тоже важно. І я не такие можу про це всім розповідати, очевидно, але ми маємо цей результат. І я сказав, коли Трамп був, от уявіть собі, ніхто ж не знає, спочатку я заявляю, що позиція кандидата в президенти Трампа по Криму, що Крим російський може бути, я її, показавши всім там партнерам, республіканцям, я її озвучив. Спеціально зробив ОПЕД і це прокоментував. І за це був розкритикований в Україні. Що не може дипломат критикувати акуратно, може. А потім я зустрічався з ними і говорив, що це правильна позиція. Тому треба бути відвертим, активним і досягати своїх національних цілей. Мне тоже так І кажется. тоді тебе зрозуміють. Мне тоже так кажется. Потому что дипломатия классическая, но, знаете, чистого спирта не бывает. Да? Это дистиллированная вода невкусная. То есть надо... Дипломатия это тоже искусство в своем роде. И политика это не какой-то камень, на котором что-то написано. Да? Це правда. Вот, а под такой камень ничего и не течет. А вот благодаря таким, как вы, у нас действительно есть успех в дипломатии. Я надеюсь, что и нынешний состав дипломатов продолжит то, что вы делали в любом случае, и мы не потеряем поддержку и партийную, и так далее, и не вляпаемся. И пленки эти все пролетят мимо. Помойное ведро, на самом деле, это достаточно глупые все. Это мое личное опять мнение, там ничего такого уж нет в этих пленках. Це спланована Да, конечно. атака проросійськими людьми. абсолютно. Такая атака немножко такая холостая, ну, на мой взгляд, надеюсь. Ну, виглядає як дірка від бубліка, як казала Дякую вам, американці. что завитали. Еще будем вас приглашать, очень интересно. Я чувствую, что я не договорил очень многое. Вот. Поэтому будем еще приглашать Валерия Чалова. А вы смотрите АТР, пожалуйста, подписывайтесь на наши каналы в YouTube, Facebook. У нас всегда интересно, всегда честно, всегда проукраински и всегда со знанием дела. Спасибо большое. До новых встреч.